моє плече, і поруч празда. Ось вона навпроти суне, зараза. Ось заходить з вами нова фаза. Працюємо спокійно, як то вчили нас. Там наша завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли, що ті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур за гнаний кут. І палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут, тут. Фортеця Бахмут. Всі молитви наші тут. І сердець стане війну. І герої не знати тут. Кривавий демон, значить, ми боролись недаремно, значить, ми дотисли так шалено, значить, все забрано, я не рано, а з ним перемога не стане. Скажи на кого боятися не гріх, гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут!